11 липня міський голова Василь Савчук зустрічався з працівниками Державтоінспекції, які цілий місяць проходили службу в гарячій точці нашої країни. Вони не приймали участь у бойових діях, але в їх обов'язки входило. На протязі місяця знаходились в зоні проведення АТО. Завдання було насамперед це забезпечення безпеки дорожнього руху, проведення перевезень певної категорії громадян, доставка поранених, забезпечення блокпостів, забезпечення місць дислокації, де були розміщені біженці, там безпеку дорожнього руху, порядок, ну, також супроводження колонів. Так як ми водили колони солдат до місць блокпостів, то ми старалися пролітати на великих швидкостях, тому що це наше життя, можна було сказати. Тому якби ми їхали медленніше, то ми попадали під обстріл снайперів, попадали і під обстріл гранатомётів. Тобто наша задача була як можна швидше пролетіти зону обстрілу цього і доїхати до блокпоста наступного. Зараз увага усього світу та громадськості прикута до сходу України, де йде справжня війна. Наші земляки були у Красному Лимані та у Слов'янську. Це, за словами мешканців, перші даїшники, які в'їхали у звільнений Слов'янськ. Місто дуже зруйноване, електролінії, електромережі порвані, тролейбусні провода порвані, багато транспортних засобів спалено, дома зруйновані. І в місто, як в'їхали, майже кожне перехрестя шляхової мережі вулиць, кругом блокпости. І такі дуже серйозні, з бліндажами, з підземними переходами, все. Тобто вони до цього готувалися там. Нормально. А коли проїжджали, то перший раз це ми поїхали там, нам місцевий мешканець показував, куди треба буде вести військову колону на блокпости. То як тільки в'їхали, то людей майже не було. А потім вже як вели військову техніку колону, то вже люди повиходили, стояли біля АЗС. І прибирали вже самі. Тому що ні води, ні світла, ні газу. Ну, місто геть паралізоване. Да. Той жах забути неможливо. Дуже багато загиблих. В річках багато. В річках, в озерах показували. В озерах, да, дуже багато. Посадка. Та й в місті є. Це... Ну, як наших там, то забирають, а от сепаратисти вони так і вибирають. Ну, ці найманці, їх ніхто не забирає, ніхто не забирає. Вони ото. Ну, ще якщо не буде якась жара, буде спека, ще якась епідемія буде. Роблять ото могильники, виривають їх, ото, хоронять там. Багато десятків шкіл розстріляних, спалених. І як воно буде це все відбудовуватися. Поспілкувавшись з міліціянтами, Василь Савчук наостанок подякував їм за вірність народу України та вручив їм подяки з грошовими винагородами. Так. Сергій Павлович. Так. Сергій Олександрович. Служу українському. Так, Андрій Володимирович, з побажаннями бути офіцером. Служу народу України. Вийшовся у цей вагон. А слава Богу, що живі, здорові.